Eurovision Song Contest 2022 is Ukraine! How fantastic! Congratulations, Ukraine! Люба перемога в будь-якому аспекті для України зараз буде дуже вагомою. А так як наша культура також під загрозою, то саме тут ми були через те, що на нашу культуру напали, і нам потрібно показати, яка вона є. Українська культура жива, вона є. Українська музика жива, і вона дуже цікава і має дуже красивий почерк. На наступний рік, я думаю, що Україна з радістю прийме Євробачення в цілісній, розбудованій і щасливій Україні. This victory is for every Ukrainian. Слава Україні!